Під дощем, але з піснями. У Києві відзначили 105-ту річницю від першої присяги Пласту. Нині в цій скаутській організації близько 6 тисяч учасників. Різного віку, різних професій та в різних куточках України. І кожен із них знає, що означає гасло «СКОП». Ольга Кравченко далі. Справжньому пластунові погода на заваді не стане. Тільки но стрілки годинника показали 11, колона скаутів рушила вулицями Києва. Попереду йдуть хорунжі в білих рукавичках, бо голими руками прапор носити не можна. Під барабанний дріб та стуті дощу прямують до колони магдебурзького права. Ніч нас дивує зірками, кожен шукає свою. Відзначати 105-й ювілей організації зібралися близько 200 пластунів. Серед них і новачки, які лише готуються скласти присягу. Коли нема хустки, то він не пластун, і йому беретку не дають. Щоб літом йти в походи, навчитися розкладати палатку та вогонь робити. Пластуном можна бути в будь-якому віці. Кожен належить до певного курення. Хлопці і дівчата окремо. Організовуємо дітей до самовиховання, всякі такі робимо штучки. Ну, наприклад, у нас на сходинах наступних має бути писанкарство. Я зараз є куряною свого курення, і ми збираємося, робимо якісь дуже круті речі, майстерки і тому подібні. Ярмарки влаштовуємо, табори, ходимо в гори. Вадим – пластун із 12 років. Уже закінчив університет, одружився, працює, але залишається в лавах організації. Дружину Вікторію він теж зустрів у Пласті. Починаєш пластувати, то не можна сказати, що ти колись закінчиш цю всю справу. Це є бронзовий хрест за геройський чин. Він вручається за якісь визначні заслуги. Мені конкретно був влучений в 2013 році за врятування життя дитини. Я прийшла в Пласту, ще будучи дитиною, а потім я залишилася в Пласті. І вже в дорослому віці зараз активно беру участь в Пласті. Світ, готуйся! Готуйся! СКОП – гасло пластунів. Це перші літери чотирьох слів. Сильно, красно, обережно, бистро. У різний час і в різних куточках планети в Пласті були Степан Бандера, Богдан Гаврилишин, Любомир Гузар, Олег Ольжич і Квітка Цісик. Традиційно марш пластуни проводять на початку квітня, в річницю першої пластової присяги, яку складали у Львові 12 квітня 1912 року. Ольга Кравченко, Сергій Тищенко. Новини на Першому.